Слава Україні і все буде Україна. Ні, не так. Все є Україна. Всім привіт, мої любі. Вітаю вас на каналі Паранот. І сьогодні я з задоволенням підтримую тех, який запустив український блогер Віталій Грін перше літо нової України. Насправді я намагаюся вже третій або четвертий, мабуть, раз записати це відео, але в мене щось не виходить. Я аналізувала ситуацію і вважаю, що, мабуть, для того, щоб записати гарне відео, щоб воно було щире, треба вкласти в нього частинку себе. Але зараз такий час, що це якесь тепло, душевне мені, наприклад, хочеться віддавати людям, які втратили свій дім, які втратили рідних. Мені хочеться якось трохи-трохи якесь тепло, якусь хоча б маленьку частину свого серця віддати цим людям. Але я вважаю, що Віталій великий молодець, бо це треба робити, це теж перемога, це плани на майбутнє, це вміння радіти життю. І я вважаю, що це дуже добра і дуже гарна назва. Перше літо нової України, Україна нова, ми змінились, світ змінився. І війна жорстока, цинічна і страшна. Це правда. Весь світ розділився на тих, хто за Україну, за світло, за добро і любов. І ті, хто за війну, за темряву. Є й ті, хто робить вигляд, що це їх не стосується. Вони вне політики, вони вище за це. Вони не за світло, це люди, і кожен буде відповідати. Але час вийшов, і всі вже зробили свій вибір. І тому давайте починати. Дуже-дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Це літо військове. Багато болю, багато стресів, багато сльоз. Який аромат дає тобі сили пережити це, а який робить тебе воїном? Перша частина питання – який аромат допоміг мені пережити? Мені допомогли аромати Гезешона. Це молекула друга, молекула ексцентрик, яку я допила, як ви бачите. Я дуже-дуже сподіваюся, що я не буду потім вважати ці аромати взагалі молекулярні аромати, ароматами війни і болю. Хочу сказати, також аромати Орман Джей, вони теж є діти Гезешона. Оці молекулярні легкі парфуми, вони для мене були таким спасінням. Так, аромати я наносила автоматично, це 100%. Вони не заважали мені, я не заважала їм, я не заважала іншим людям, але я наносила їх, тому що жінка і нібито повинна добре пахнути, але не можу сказати, що я тоді насолоджувалась. Мабуть, це неможливо. Я дуже-дуже вибачаюсь, бо хтось щось робить десь, і я не можу нічого з цим зробити, але хай робить це краще. Це теж плани на майбутнє. Друга частина запитання – який аромат робить тебе воїном? Хочу сказати, що воїном аромат зробити не може. Це точно. Воїном тебе робить сила духу. Бо коли ми зустрічаємо наших воїнів, вони нам вже всі рідні, то, повірте, про аромат не йдеться зовсім. Тому що
вони такі загорілі, вони пахнуть димом, цигарками, вони пахнуть вітром, зброєю, металом. Це теж аромати, але це не парфуми. Але в очах така сила духу, але в очах така козацька міць. Хочу сказати, що я зробила такий висновок, що в страшні тяжкі часи я не можу носити такі важкі аромати, це факт. Але і воїном аромат мене, наприклад, не може зробити, це точно. Друге питання. Коли тобі хочеться розслабитись, видихнути, прилягти, відчути спокій, який аромат дає тобі відчуття домашнього, затишку цього літа? Хочу сказати, що для мене відчуття затишку – це завжди були аромати косметики, аромати пудрові, ну, тобто косметичні. І таким був і є аромат Chantal Thomas від Ozi Moa. Я його використовую тільки вдома, тільки тоді, коли мені хочеться комфорту і затишку. Але мова не про цей аромат, про який я дуже-дуже багато розповідала. Я хочу поділитись таким відкриттям, ну майже відкриттям. Це аромат Vamp Pink Pupa. Якщо я не помиляюсь, тут написано Vamp від Pupa, але на фрагранці Vamp Pink, по-моєму, Vamp Pink. Це аромат, який я придбала цього літа, придбала за відгуками, і він був дуже-дуже такий приємний по ціні, $20-25. Це аромат пудри. І він мені нагадує парфум Jean Sandler Пудре, якщо я не помиляюсь. Той парфум був у мене, був куплений мною під впливом YouTube, але я позбулась його, бо він якийсь гіркий для мене був. В цьому ароматі теж є гірчиночка, теж є, але вона дуже така, дуже тендітна. Вона не нав'язлива, і в цьому ароматі є ще квіткові і фруктові трохи ноти. І він мені дуже подобається. Насправді це аромат затишку і комфорту. Хочу сказати, що цей аромат створив Лука Мафей. І мені, наприклад, так здається, що я вгадую навіть його стиль, ну, принаймні мені так здається. Він добре міксується, якщо я хочу до якогось аромату додати пудру, таку смачну фруктову квіткову пудру, цей аромат мені в пригоді. Ну, мені він подобається. Спочатку такий трохи пластиковий, але дуже милий. Третє питання. Аромат друга шкіра. Коли дика спека, нічого яскравого не хочеться, але без аромату нікуди. І в мене якась така цікава відповідь на це питання. Це для мене цього літа став аромат Lilac Love від Amouage. Цей аромат у мене вже давно. Я хочу сказати, що придбала я його, тому що шукала свій ідеальний бузок. І я його не знайшла, тому вирішила, якщо бузок, то хай буде Amouage. Я люблю пудру, я люблю бузок, і я не закохалась в цей аромат з першого погляду чи при тестуванні. Я придбала його виключно з того, що Amouage, він для роздумів, його можна розгадувати. Тобто ця історія така довга і різноманітна. І тому я так собі вважала. Але я так і не знайшла таку ідеальну пору року, коли цей аромат
ось радував на всі 100. Аромат не дуже голосний, не дуже яскравий. І ось цього літа я зрозуміла, що його пора року – це літо, спекотне літо. І саме влітку, коли ми виїжджаємо кудись на природу, звісно, тепер не час відпочивати, але між сиренами, між тривогами ми просто стараємось виїхати хоч на годинку кудись на річку, щоб побути на природі, щоб послухати пташок, побачити річку і трохи-трохи відпочити від думок. То що думи, мої думи, від думок нікуди ж не втечеш. І ось цей аромат я нанесла на себе інтуїтивно. Якщо я не помиляюсь, в ароматі є масло какао. Я не дивилась складові ноти ароматів для того, щоб розповідати про відчуття, а не про ноти. Тому цей аромат мене вразив, і він у спеку нікуди не дівся. Він витримав купання у річці. Це був аромат бузкового крему. Чудово. Четверте питання. Аромат крижаний. Душ максимально освіжаючий, охолоджуючий. Та при цьому гучний аромат, який помітять всі. Був, є і буде, мабуть. Аромат Juniper Slim від Penhaligon's. Аромат, який я люблю і, мабуть, буду любити завжди. Я неодноразово казала, що я люблю і Dom Penhaligon's за інтелігентні, виважені, дуже гарні аромати. І цей аромат найеталонніший для мене. Це дуже крижаний аромат і дуже гучний. Спочатку він мені нагадує зразу багато молекул, дуже-дуже красива така деревина, дуже гарний аромат, але коли він заспокоюється на шкірі, він дійсно нагадує якусь молекулу, мабуть, ексцентрик номер 2 найбільше, і у нього чудова-чудова складова, шикарні просто ноти, при тому він звучить молекулярно, дуже чисто, гарний аромат, і це для мене крижаний душ. Питання номер 5. Літо – пора цитрусів. Покажіть 2 цитрусових аромати найеталонніші, найгучніші, щоб просто був цитрусовий вибух. Є й таке, є й таке. Ну, мабуть, найприємніший, найгарніший для мене цитрус був і є це аромат Бобо від Карнер Барселона. Я його допиваю, як ви бачите. Я дуже люблю цей аромат. Він гарний, він гарний. Це пронизливі цитруси. Дуже, дуже витончений. Є аромат Жан Пату, Joy Forever Жан Пату. Я теж люблю цей аромат, це у мене парфумована вода, є у мене туалетна, я літом зараз ношу більше туалетну водичку. Я хочу сказати, що вони дуже схожі. Вони схожі по відчуттям, вони розквітають, дуже-дуже схоже. Ну, мабуть, Joy більш кремовий і більш насичений. І, може, трохи більше гірчиночки такий. Але дуже гарні і той, і по відчуттям вони цитрусові. Це для мене 2 еталонні цитруси. Вони звучать в одному ключі, і так от я і взяла ці 2 флакончики чудові. Що стосується цитрусового вибуху, то це аромат Кастіль від Penhaligon's. Аромат, який я не купувала, я його отримала за обміном,
тільки тому, що це Пенхаріганс, тільки тому. Це цитруси, які всі, які тільки мають всі цитруси, перемилені з кісточками, з цедрою. Аромат олдскульний, безумовно, безумовно. І для мене це аромат, який я не можу носити на шкірі, бо він мені віддає трохи таким барбершопом. Це для мене не дуже приємне, але я цей аромат, як ви бачите, розпилюю навколо себе для як енергетик. Я його використовую як енергетик. Шосте питання. Але цитруси то банально. Покажи один-два аромати з нотами інших фруктів, які ти любиш цього літа. Фрукти люблю. Фрукти дуже-дуже різні люблю. Але фруктових ароматів, таких дійсно фруктових, в мене не дуже багато. І цього літа я задоволенням ношу Purple, молекула Purple 07. Аромат, який для мене дуже позитивний. І дуже я його якось люблю. Це екзотичні фрукти. Я чую петахаю. Ну, мабуть, це фрукт, я не помиляюсь, але неважливо, які ноти, я відчуваю фруктовий смак. Для мене якийсь фруктовий коктейль на молекулярній основі. Чудовий аромат, дуже стійкий, і він додає мені настрою. Сьоме питання. Твій ідеальний квітковий аромат. Ви знаєте, тут теж несподіване таке відкриття. Ідеальним квітковим ароматом для мене став Amouage Love Mimosa. Аромат, який був в мене ще взимку. Я відсняла відео на нові аромати, які мені подарували на 14 лютого, на День Святого Валентина. Але я не встигла їх виставити. І я все видалила, бо я не хочу повертатись до того часу. Війна, вона все змінила. І цей аромат несподівано дуже гарно заіграв саме влітку. Жовті квіти я відчуваю, так. Я відчуваю прохолодні акватичні ноти. Я відчуваю молекулярну складову цього аромату. І є пудра, але вона пильцова. Я хочу сказати, що в мене був ідеальний аромат, такий дуже-дуже-дуже такий дорогий серцю, аромат Mimosa от Yves Roche дуже-дуже давно. Цей аромат в мене був безліч разів, поки він не зник з продажу. Для мене це була ідеальна мімоза. Він був дуже простий. Він спочатку і до кінця не змінювався зовсім, але він був дуже милий. Я дуже багато років шукала свій ідеальний парфум з нотою мімози. І ось ця мімоза мені стала до смаку. Є в ньому все, що я люблю. І він по відчуттям така весна. І дуже чарівне літо. Зовсім не душить, але є одне правило, яке я встановила, користуючись ароматами Amouage. Ці аромати ні в якому разі не можна наносити близько до шкіри. Тобто аромати я наношу на відстані витягнутої руки. Я роблю хмаринку, що завгодно, але ні в якому разі не можна зблизька наносити. Цей аромат такий легкий, водночас солодкуватий, свіжий, ніжний і трохи пудровий. Але якщо я зблизька
його нанесу собі. Він може навіть придушити і індолити. Ось яка різниця в способі нанесення. Восьме питання. Якщо раптом тобі вдається вхопити хвилю позитиву та віри у краще, який аромат ти обираєш у хорошому настрої? Хочу доповнити, що я ніколи ні в якому настрої не сумніваюсь в нашу перемогу. Я не сумніваюсь в силі нашого духу. Тому що коли я бачу людей похилого віку, зовсім-зовсім стареньких, яким потрібна допомога, і мені хочеться підійти, обійняти, сказати щось таке заспокійливе. А вони кажуть мені: «Доню, все добре, все буде добре, ми знаємо, ми вистоїмо, ми живі і все розбудуємо, станемо на ноги». Це кажуть люди, які втратили свій дім. Знаєте, я не маю слів, тому горе тому, хто пішов на нас війною, і горе тому, хто сумнівається. Не можна сумніватися, не можна ні одної хвилини. Але мій мюглєр, мій ангел Нова, який я одягаю, коли відчуваю себе дуже емоційно сильною, мабуть так. Як я вже сказала спочатку, що коли мені важко і гірко, я не втрачаю дійсно віри, але носити такі яскраві аромати я не можу. А ось коли я відчуваю таку енергетичний такий настрій, дуже-дуже такий вибуховий, тоді я можу носити яскраві, сильні і гучні аромати. Ангел Нова я одягаю, щоб закріпити, мабуть, ефект емоційного підйому особливого і дуже-дуже гарного настрою. Це завжди був для мене аромат гарного настрою, і він таким і залишається. Дев'яте питання. Не властиве цій порі року, але інколи потрібне, що солодко та важкого ти використовуєш цього літа. Насправді я в стресовій ситуації дуже-дуже люблю солоденьке. Це мій гріх, що там казати. Дійсно, я солоденьке люблю. Навіть коли зовсім нема апетиту, а коли стрес особливо, що солоденьке потрібне, мабуть, мозок потребує. І в мене цього літа було декілька ситуацій, коли я брала в руки аромат The Different Company Маджана. Аромат Маджана Сін. Аромат дуже-дуже солодкий. Аромат, я якось заспокоювалась, і, мабуть, тоді я не так часто тягнусь за цукерками та шоколадом. Десяте питання. Коли приходить похолодання та погода нагадує весну або осінь, який аромат нанесеш? Я вже наносила декілька разів такий аромат, тому що в нас було похолодання, було таке зниження температури, майже неділю було прохолодно. І тоді я наносила на себе аромат, на який я не встигла також зробити огляд. І цей аромат, він чекає осені, але ось у прохолодну погоду я його наносила. Це аромат Отані Гуталь. Я колись розповідала, що тестувала два аромати Ані Гуталь, і
сподобались обидва. Вони чудові, і це смородиновий шипр. Я з шипрами на ви, але мені дуже подобається спостерігати, як розквітає шипр на шкірі. Він чудовий, він дійсно чудовий. Смородина просто неймовірна і зроблений у стилі Жаклін Кеннеді. Дуже гарний аромат, стильний, витончений, і це буде, мабуть, жовтень. Це буде, мабуть, таке запій з ароматом. Наступне питання. Summertime Sadness – найсумніший літній аромат. Ну, якщо чесно, то цей аромат, мабуть, всесезонний, він не літній. Але у мене якось розладилось з ароматом Нарцисо Руж від Нарцисо Родригес. Я хочу сказати, що я вже аналізувала. Мені здається, що, мабуть, цей аромат був у мене, може, 23-го або 22 лютого. Я не пам'ятаю, яким ароматом я користувалась напередодні війни. Я не пам'ятаю. Я дуже добре відношусь до бренду Нарциса Родрігес, але що сталося? Я не можу цей аромат наносити. Ось я зараз дихаю, мені начебто подобається. Якщо я аромат наношу собі на шкіру, це якийсь жах. Я не розумію, що це, що сталося, але я вважаю, що це моя відповідь на 11-те питання, тому що я іншої відповіді не знаходжу. Мабуть, цей аромат в мене назавжди тепер буде асоціюватися з початком цього жаху. Наступне питання. Який аромат купиш після перемоги в першу чергу? Цікаве питання. Мабуть, так, щоб багато не розповідати, мабуть, я захочу купити собі Lost Cherry від Tom Ford. От якось для себе я жаліла. Але він гарний і кращий вишні я поки що не знайшла. Або якщо не Lost Cherry, тоді, мабуть, Atelier d'Or Salon Feline. Також чудовий аромат, дуже гарний такий східний аромат, дуже-дуже-дуже гарний. Також я щось пожаліла, щось мені було шкода грошей, але, мабуть, не треба жаліти, треба балувати себе. Наступне питання. Літній аромат, який має бути в твоїй колекції завжди. Ви знаєте, я міркувала над цим питанням, і все ж таки я взяла в руки аромат Versens від Versace. Старенький, дуже-дуже, на мій погляд, вдалий аромат бренда. Це зелений, трохи кремовий, зелена якась вербена, мабуть. Він дуже-дуже гарно, дуже гарно. Він міксується з ароматами молекули. Дуже неважливо. Молекула номер 2, молекула ексцентрик, теж чудово. Він тоді стає глибшим, об'ємнішим. Дуже-дуже на нього добре реагують люди. Він
такий інтелігентний, чудовий аромат. Наступне питання – аромат для літніх вечорів. Ну, я вважаю, що як і аромат Версенс від Версачі, в мене завжди повинен бути аромат Флор де Сабль, квітка пустелі. Чудовий аромат, який, на мій погляд, назва якого це 100% влучення, аромат, який розквітає під впливом спеки ще краще. Це дуже гарний аромат, який, в якому є і спеції, і характер, і якась легка така квіткова пудра, дуже-дуже гарний. І я вважаю, що і ввечері, і вранці, і вдень, але ввечері чому ні? Дуже гарний аромат для літа. Наступне питання. Назви один аромат для міста і один для відпочинку на пляжі. Ну, я вже розповідала про аромат Lilac Love. Я знайшла ідеальне використання цього аромату. І це був пляж дикий, це була річка, це було сонце. І так, як він себе показав, він не показував себе ніколи. Я розповідаю про свій особистий досвід, і він дуже гарно розквітає спеку, і навіть вода після купання його не змиває. Тому на цей час для мене це ідеальний аромат. А ось для міста, мабуть, для мене ідеальним ароматом буде аромат Sonar 2787. Це новий аромат моїй колекції, моїй шафі парфумерній. Цей аромат мені подарував Ігор на 14 лютого, на День всіх закоханих. Я не встигла на нього зробити огляд, тобто я його зробила, але він був дуже піднесений, позитивний, я його видалила, ми робили разом з Ігорем цей опис. Але цей аромат я дуже люблю. Я його розношувала, я його знала, я його вибрала, і Ігор мені його подарував. Дуже приємно, дуже чудовий аромат. Як його описати? Досить складно його описати. Це такий урбаністичний аромат. Це аромат білої рубашки, аромат чуттєвого мускусу, аромат ніжний, витончений, трохи космічний навіть, такий прохолодний, дуже гарний парфум. Він, на мій погляд, і витончений, і чуттєвий одночас. Дуже гарний аромат. Але він такий, знаєте, неоаромат. Дуже-дуже сучасна композиція. Вона, мабуть, не нова. Щось десь таке я чула. В неї є трохи і молекулярна якась складова. Але чудовий аромат. І він дійсно такий для міста. Для міста, для чудового сучасного міста. Останнє питання. Літній аромат для прогулянки десь на природі, в лісі або у полі. Ну, я хочу сказати, що для прогулянки на природі аромат повинен бути теж природнім. Нічого нового, але мені здається, це повинно бути так. І, мабуть, найприродніший, найнатуралістичніший аромат троянд, який я чула, це аромат від Діптік. Він з'явився в мене теж взимку, я не встигла
на нього навіть відео зробити. І це троянди, чудові троянди з листям, з колючками, ну, тобто троянда, як вона є. І хочу сказати, що спочатку він навіть трохи індолив. Таке буває. Троянда так себе поводить іноді. І так себе поводити може шафран. Я не заглядала в склад цього аромату, але він відстоявся, він відпочив і зникла індольність. Це дуже гарний аромат, трояндовий аромат, дуже натуралістичний, глибокий, чуттєвий. І, як мені здається, цей аромат ідеальний для прогулянки на природі. Ось так ми підійшли і до завершення тегу. Я дуже-дуже вдячна, Віталій, тобі за тег. Так тримати, ти молодець. Ми тримаємось разом. Я вірю в нас, я вірю в Україну і в нашу святу перемогу. Слава Україні і все буде Україна. Ні, не так. Все є Україна.